Вперше в історії незалежної України суд конфіскував плавзасіб, на якому було порушено кордон. Швидкісний маломірний плавзасіб, на якому мешканці Подунав'я незаконно перетнули державний кордон. Рішенням суду визнаний безпосереднім засобом і знаряддям вчинення правопорушення та конфіскований у дохід держави. В жовтні минулого року близько 15 морських милі від острову Зміїний виявлено швидкісний моторний катер української реєстрації. Поза межами територіального моря рибалки здійснювали Вилов риби, не отримавши відповідний дозвіл, зрозумівши, що їх заскочили на гарячому, шукачі пригодчим душе рушили у напрямку дельти річки Дунай. Сигнали про зупинку судна ними вперто ігнорувалися. Кілька діб власних човна він же, капітан правопорушних, переховувався, але все ж таки був виявлений та притягнутий до відповідальності за порушення державного кордону. Судовий розгляд тривав майже три місяці. Громадянина України визнано винним у вчиненні правопорушення та наклад. Ладено штраф у розмірі 5100 гривень, а швидкісний катер конфісковано за інформацією з офіційного вебсайту Келійського районного суду власних плавзасобу неодноразово притягувався до відповідальності, зокрема і за незаконне перетинання кордону України.